5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Противник продовжує ведення бойових дій переважно у тактиці контрбатарейної боротьби та ракетних ударів по населеним пунктам в глибокому тилу Сил оборони. На Миколаївщині вчора ввечері внаслідок обстрілів села Новомиколаївка Первомайської громади одна людина загинула, 4 зазнали поранень. Зруйновано 1 будинок, кілька житлових будинків пошкоджено. Вранці атаковано Миколаїв і передмістя з важкої ствольної артилерії та ймовірно ракетного комплексу «Точка-У» з напрямку окупованих територій Херсонщини. Пошкоджена територія та кілька автівок цивільного автопідприємства. Намагаючись поцілити в одну із телевеж, рашисти епічно вчергове влучили у вуличну вбиральню. З усиллями кремлівських пропагандистів телевізійне мовлення в голові окупантів тісно поєднане з містом вбиральні. На Херсонщині ворожі війська використовують всю наявну зброю. Внаслідок чого у захоплених населених пунктах знищено сотні будинків та об'єктів інфраструктури. У деяких окупованих селах відбулася ротація вояків, тож нові освободителі зухвало вдираються та оселяються у будинках людей, які евакуювалися. В багатьох окупованих громадах ситуація критична. Через бойові дії села напівпорожні. Всі школи, садки, лікарні знищені або заміновані рашистами. Більшість підприємств та установ області захоплені, багато з них пошкоджені та знищені. Тим не менш, наміри окупаційної влади провести 11 вересня псевдореферендум, щоб долучитися до так званого єдиного дня голосування, коли в Росії відбуватимуться вибори, знов не мають успіху і підтримки місцевого населення. Окупанти не можуть навіть сформувати адміністрації на місцях через тотальний спротив херсонців співпрацювати з ними. В Чорному морі корабельне угрупування ворожого флоту без змін. Свого складу продовжує блокування суднопластів та утримання ракетної загрози на високому рівні. Не наражайте себе на небезпеку. Дослухайтеся до сигналів повітряних тривог. Зберігайте спокій, виваженість і критичне сприйняття інформації. Пам'ятайте, що ворог вишукує слабкі місця, тож ми маємо тримати стрій, бути міцними силою і духом. Вірте в сили оборони і нашу перемогу.